Говорите, вот в эфире. Как раз я добрый вечер. Я как раз о новом законе, который рассматриваться, возможно, будет, возможно, нет, о выборах, о политических партиях и так далее. Мне бы хотелось, чтобы этот закон был отдельно, еще какой-то закон для таких вещей, как для общества гражданского. Что я имею в виду? Вот есть так называемые секции, где ходят агитаторы и подписывают какие-то договора, это по 400 гривен получают до, потом после. Вот выписать закон, что такой договор обязателен к регистрации, как временная работа. С отчетностью совсем, пусть за 400 гривен походят, поздают отчетность налоговую, попробуют, что это такое. Это первое. Второе, вот некоторые депутаты стараются сделать площадки, построить детские, там раз в пятилетку, куда-то деньги вложить. Есть же местные советы, местная власть, местные громады. Почему без их разрешения это происходит? Если хотят делать эти площадки, пусть местные громады это все обсуждают. Все, мы вас почули, дякую. Наскільки я знаю, що в столиці зараз, про столицю, Київська міська рада, депутати, ну, тому що всі знають про мій проєкт, який залишається на каналі Києва, але веде інша ведуча. Цей проєкт повернеться у серпні. Депутатська приймальня в 3-й годині. Депутати, які приходять, незважаючи на те, що ці вибори вже були до місцевих рад за новим законодавством, депутати не є мажоритарниками, вони обиралися за так званим таким, ну, списком, я не знаю, як навіть назвати, хтось їх називає відкритим списком, хоча це не так. Вони вибиралися з партією, так, потім відповідно рейтинг ділився, хто скільки більше набрав, і вони представляють мають представляти все місто, весь Київ, але все одно депутати мають свою таку вотчину, округ, який вони представляють, і вони так вважають. Тому там іде обговорення. Я не знаю, про що ви зараз говорите. Я з ними скільки працювала, вони завжди обговорюють і у громади питають, де вам зручніше. А іноді навіть люди самі приходять на прийом і просять, отут хочемо майданчик спортивний, або тут хочемо дитячий. Тому я не знаю, про що ви, але хороше питання. І перший, і другий. Дякую вам. Зараз, Олеся, до вас. Я так просто за Київську міську раду, щоб кілька слів, що тут якраз налагоджений процес. Можливо, це з регіону телефонували, там інша історія, але в Києві якраз тут місцева рада з громадою питання це вирішує. Прошу. Ну, гарне запитання. Да, я насправді дякую. Да, думаю, що якщо буде прийнятий якісний закон про нову виборчу систему, то він автоматично зніме ряд проблем, в тому числі там проблему агітаторів і так далі. Тому що якщо у вас буде якісний закон про вибори за відкритими списками, він, в принципі, унеможливий. По-перше, корупцію, коли хтось платить за місце в списку, а в нас зараз треба розуміти, партії – це або просто списки, куди хтось, це не партії, там ідеологія, програма, ще щось. А ніколи просто не чула, список, от да. Цей список у 2014-му, скільки необхідно було заплатити, щоб потрапити? Якісь цифри чули? Не важливо, ну, але були якісь цифри у вас? Ну, я скільки думаю, що сьогодні ні. Місце коштувало я думаю, в парламенті за списком? Було дуже нерівно, і ми ж знаємо, що в 2014-му році була стара система, частково партійні списки, частково мажоритарники. Ну, і насправді, скільки партійники платили? Ну, насправді, найбільші порушення були в мажоритарних округах, тому що там велась боротьба. Але в партійні списки брали багатьох людей, наприклад, там, хто має репутацію, а частково тих людей, які взагалі нікому не відомі, і ці люди могли потім, да. А коли у вас буде відкритий список, то навіть людина, яка заплатить за місце, вона ж не факт, що вона пройде. Да. Якщо люди не проголосують, то це просто не має жодного сенсу. Якщо ще буде знята, частково обмежена, знята навряд чи, але частково обмежена депутатська недоторканність, це ще менше, наприклад, тих, хто має бажаючих. Якісь, да, бізнес-інтереси, чи ще, це теж знизить різко. Якщо буде запрацює відкрите оце ж електронне декларування з наступного року, це теж знизить, тому що людина 10 разів подумає, чи варто, якщо у неї доходи і витрати не співпадають, і, в принципі, є претензії до антикорупційних органів, і, в принципі, будь-який громадянин може відкрити і подивитись, як живе той чи інший народний депутат, це теж знизить, в принципі, мотивацію йти у політику. І це добре, тому що це змінить логіку, і будуть йти люди, які вважаються все-таки певним професійним, да, завданням, а не просто тому, що це еліта, це привабливо, це дає якісь вам переваги. Це важка робота і відповідальність, і це змінить сам підхід. І я думаю, що якщо зміниться такий підхід, то і політична діяльність теж стане трошки іншою, і вимоги стануть набагато
набагато вищими і відповідальнішими, і це змінить логіку виборчого процесу. Я думаю, що те, про що наша глядачка запитувала, що там тих, хто агітує чи не агітує, це, в принципі, автоматично відійде на другий план, тому що привабливість, да, там, партійну чи політичну треба буде здобувати вже іншим способом, а не тим, щоб там іти щось перекупляти чи когось купувати. І паралельно, якщо запрацює місцеве самоврядування більш активно, тому що в одних містах досить розвинути, наприклад, Київ, я вважаю, в інших там областях чи регіонах може бути набагато менше. Це все залежить від області, як, в якому стані багата чи не багата, який стан взагалі області, тому що дуже нерівна, я думаю, нерівна ситуація. Да. Якщо запрацює місцеве самоврядування і відбудеться дійсно ця розподіл повноважень логічний, коли там депутат навіть місцевого рівня, він не обов'язково повинен там лампочку вкручувати. Ну, да, тобто до таких, це якби апріорі розуміється, якщо будь-який депутат обраний, то там, чи ти стаєш потім місцевим чиновником, то благоустрій в такому широкому сенсі, не маю на увазі особисто піти вкручувати лампочку, але в широкому сенсі він і так апріорі розуміється. Це мінімум, який і так повинен входити в обов'язки. Так, знову є додзвонювача. Дякую, молодці. Дякую. Говоріть. Зараз ви тепер в ефірі. Говоріть. Вечір. Говоріть. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла таке сказати. Давайте. Є, можна сказати, агітація відкрита, наприклад. Ну, це, як ви говорите, за скам'єчки, за дитячі площадки. Значить, це все видно. І можна сказати, навіть за ті самі лампочки. Так? А є, наприклад, антиагітація. Так же саме по екранів телевізорів. Ось недавно я бачила такий сюжет. Є блогер Барабашко, говорить, от батьківщина розграбила державу. Ну це що? Є такі докази. Хай, якщо є, хай предоставить НАБУ, скаже, відкриють кримінальне провадження, якщо це правда. Якщо не правда, то для чого говорити? Дякуємо, ми зрозуміли про що. Да. Ну так вони і в ефірах так, да? Знаєте, от мені дуже подобається, коли депутати, вони цим зловживають часто, да? Починають говорити, ти говориш, ну бо це абсолютно нічого такого немає, але це журналістська логіка. Ти питаєш, звідки у вас ця інформація? Відповідає депутат на всю країну. Я вам чесно кажу, я ніколи цього не забуду. У мене є 3 достовірних джерела. Я кажу, окей, ну хоча б, ну, якщо ви це говорите, а це важливі речі зараз, ви, будь ласка, якось тоді озвучте. Я не можу. Навіщо тоді ви озвучуєте? Щоб всі знали. Ну, тобто, ну, це ж не відверто, тут трошки, можливо, в іншому ракурсі було питання, але це ж правда. Ні, ну я думаю, що звинувачувати це якби це не лише на адресу когось, це взаємний такий процес, коли там, скажімо, є якась проблема, да, і хтось, і це як пінг-понг, да, ми звинуватили вас у цьому, а Юлія Володимирівна, а ви звинувачували відверто, ні, так якраз Юлія Володимирівна ще більше всіх це робить. Ну, правда, ви зараз так я вважаю, зараз, тому да, що є, ну, я не хочу там на персоналі, але в нас така загальна логіка. Ми просто згадали якраз, да, да, є загальна логіка, так, да, що опозиційні, як правило, да, партії, вони не стільки пропонують альтернативу, хоча повинні пропонувати, я вважаю. Тоді є як змістовний діалог. Скільки критикують на критиці, да, в основному, а провладні партії, вони чекають, знаючи, що багато в чому проблеми дійсно є, але вони чекають, поки з'являться якісь позитиви, ну і це логіка влади і опозиції, тут якраз немає нічого дивного. Але треба дивитися з точки зору суспільства і треба шукати об'єктивну або вимагати об'єктивну інформацію, об'єктивної оцінки, тому що звинувачувати можна безкінечно, але я думаю, що скоро ця тенденція по мірі того, як більш активно все-таки почне працювати антикорупційні органи новостворені, прокуратура і так далі. Оця логіка, коли просто кидаються звинувачення в повітря, в принципі, як спосіб політичної дискусії, там, от політичний шантаж, ми знаємо, публічний, це дуже часто застосовується, просто в принципі, як спосіб досягання якихось політичних цілей. І це неправильно, тому що це розмиває дискусію. Але як тільки запрацюють антикорупційні органи, і взагалі
з'явиться така звичка, що не можна кидати в повітря. Дуже часто, до речі, депутати, це багатьох депутатів стосується, наприклад, кажуть, от я там подав запит, чи я обов'язково звернусь в органи, щоб там от такого-то, да, притягти подавати до відповідальності, а насправді або взагалі не подають, або те, що подається, це просто носить формально запит, який не має ні до, ну, взагалі ніяких доказів, просто для того, щоб потім вийти до людей і сказати, от я подав там 125 запитів, просто щоб імітувати оцю політичну активність. Це, на жаль, але це можна змінити лише тільки тоді, коли громадяни будуть активними в плані інформації, і вони будуть пам'ятати політичні заяви, кроки і вчинки усіх політиків або тих, кого їх цікавить. Тому що політична амнезія, от ми дуже часто забуваємо, але якщо ми візьмемо майже будь-якого політика, особливо який з досвідом, там заяви чи дії протягом 5 років, то ми побачимо, що дуже часто це прямо протилежні події. І не треба навіть шукати когось в якості критика, а просто варто провести лікбез заяв самого політика, і тоді стане все якби очевидно. Да, на жаль, ми скоро вже і забудемо за 5 років, і... Ладно, не буду зараз. Але ті, хто зараз критикує того самого Арсенія Яценюка, якщо не більше, да, вже згадували, то за 5 років багато хто вже не буде пам'ятати. Це, ну, таке теж може статися. Так. Тут зараз без, знову ж таки, не хочеться на персоналі, тому що дякую Олесі, що вона так звернула на це, але це правда. Ми завжди забуваємо. Да, ну, завжди, це правда. Амнезія. А і це де підштовхує, да, політиків до відповідальності, без відповідальності, тому що свою позицію можна змінювати скільки завгодно разів. Це називається політика настроїв. Коли ви політика абсолютно да, непослідовні, ви просто орієнтуєтесь на те, що зараз є в суспільстві яка гостра проблема, і ви на цьому свою позицію абсолютно змінюєте, не маючи значення, що ви там заявляли колись. От ви бачите, що це зараз актуально, і, значить, треба встроїтись в цей дискурс, щоб зібрати якомога більше прихильників, але це не має ніякого відношення до відповідальності. І більше того, потім цей політик, навіть якщо переобирається, він теж ніколи не буде виконувати, тому що це не є предметом. Зміниться ситуація, зміниться і позиція автоматично. І в цьому сенсі від громадян дуже багато залежить. Тому що громадяни повинні бути вимогливими, вони повинні самі в першу чергу відповідально ставитись до заяв політиків, і це стимулюватиме політичний клас. У нас, на жаль, навпаки. У нас не політики ведуть суспільство, а багато в чому суспільство ставить нові вимоги, і хто буде їм відповідати, той матиме політичне майбутнє. Бачите, сьогодні так цікаво у нас вийшло. Це перша частина, у нас кілька хвилин до невеличкої перерви. 4 хвилини. Зараз, щоб не переходити на інші теми, ми обов'язково те, що я озвучила, обов'язково в другій частині. А продовжимо зараз ще тоді з додзвонювачі. Окей, говоріть ви. Говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Запитання такого плану. Іде реєстрація. Порубій говорить, зареєстровано 327 депутатів. Камера по залу, зал абсолютно порожній, там чоловік 50 максимум. Скажіть, як так буває? Це щодо роботи Верховної Ради, хоча кажете, що вона працює. Ні, це, да, дякую вам, це ж теж є. Сьогодні скільки про це говорили, да? Коли голосують за кількох, бо картки, знаєте, як вже кажуть, що не обов'язково буде присутнім, головне картку віддати сусіду. Я вибачаюся, але це ж, ну, так працюють, на жаль. Да, це оце для мене, я взагалі цього не розумію. От чесно, я як людина відповідальна, відверто, я коли це бачу, я не можу цього зрозуміти. Ну, от я не можу не прийти, правда? Ну, я думаю, багато ви не можете теж, не може не прийти. Ми вас запрошуємо, да. Ви теж, це частина вашої, звичайно, роботи, так? А тут я не можу зрозуміти. Ви вже дірвалися туди, ви так хотіли, да, під час передвиборної кампанії, ви там настільки все готові. Не ходити і не працювати під час засідання, у вас не настільки, у них не настільки, да, є тиждень взагалі роботи в округах. Ну, це якраз і... Класна ж... робота, реально, я варто кажу. Да. Якщо так подивитися, серйозно, дуже класно працює. Да, не складно, 5 тижнів, да, на тиждень треба працювати, працюють 2 максимум, вівторок, четвер, реально. П'ятницю взагалі нехтують, вже вважають, що все вже добре, все можна не працювати. Сьогодні, ну хіба не важливо, анонсували, я ніяк не можу заспокоїтися. Генеральний прокурор, не важливо, як ми там, хтось, знову ж таки, без персоналі, хто як ставиться. Але сьогодні була важлива доповідь по Іловайському котлу, по Іловайській трагедії. В залі було менше 100 депутатів. Це ж нонсенс. Всі знали, що цей звіт буде. І майже ніхто не ставив питання, чому? Ніхто не хоче чути із депутатів і не хоче розповісти потім своїм виборцям,
громаді розповісти, власне, а що ж сталося у Ловайську, бо ще й досі не зрозуміло, що там відбулося. Ми ще сам знаємо з чогось, да, якісь думки, там, те, що ми чули від Міністерства оборони, але це жах, це трагедія страшна відбулася. Вже скоро буде воно річниця чергова.